Поговоримо, звісно, що з вами, давайте, по південний напрямок, тому що таке враження, наче з початком східного наступу росіян, там все зупинилося. Ні, аж ніяк. По-перше, на Бердянському спрямуванні в районі населеного пункту Приютне тривають такі собі гойдалки, тому що то українські сили його займають, околиці цього села, то росіяни успішно контратакують, то потім знову ми займаємо, то потім знову одна звідти вибивають. І, в принципі, такі гойдалки показують, що ні у росіян, ні у наших захисників наразі достатньо значних ресурсів на цьому напрямку немає для здійснення чогось більшого, аніж вибудовувати подібні гойдалки. На Токмацькому напрямку там от ситуація цікавіша. Цікавіша вона з огляду на те, що росіяни теж тут відвоювалися своїми підрозділами ВДВ. Здебільшого всі їхні безрезультатні атаки, в тому числі і 7-ї дивізії, котра була перенаправлена з Кремінського напрямку, а ВДВшники, нагадаю, розташовувалися по флангах, намагаючись вдарити наших бійців з двох флангів, ось на цих ділянках. Зрештою, 7-ма, 76-та дивізії сточилися, зараз їх відводять у тил, замінюють звичайними мобілізованими піхотними підрозділами, і в принципі наші війська намагаються користатися цією нагодою. В чому це проявляється? Атакують Копані, атакують Нестерянко. Зрештою, в районі Копані, ось тут в Сіряку, навіть учора вже з'являлося відео з ударами з дронів російських, от, власне, геолокація. Це ще Сіряк на карті Deep State позначений, але тут уже російські дрони били по окопах, які насправді перебувають у руках наших захисників. Тож поступовий тиск на цю ділянку фронту, на правий фланг нашого наступу, вже почав відбуватися в силу того, що в росіян тут відбулася ротація. Це буде тривати. Так само буде тривати і удари по Новопокровці, Новофедорівці. Тут теж ніякої таємниці немає. При ротації росіяни послаблюються. Зрештою, це не лише російський така проблема. Ротація – це є проблемою і для наших військ, і так само часом росіяни нас ловили на ротаціях, дуже неприємних моментах. Під Вербовим є просування напрямку висот, ну про це вже я вчора розповідав. Но Прокопівці, на жаль, росіяни контратакували, подейкують, що відбили кілька посадок. Проте цієї інформації наразі точно підтвердити не можу. Але те, що відбувається поступове, невеличке, незначне, 100-200 метрів просування наших військ на цих рубежах з прощупуванням, виснажуванням противника, це і буде відбуватися надалі. Я думаю, що слова очільника, по суті, американської армії, які були промовлені на Рамштайні, про те, що взимку Україна не буде зупинятися, стосуються саме цього напрямку. Або, можливо, так само відбудуться якісь контрнаступальні дії, контратаки після невдалих російських штурмів на сході нашої держави. Проте не будемо говорити гоп, доки не перескочили. Авдіївка все ще у вогні. Спостерігаємо далі і тримаємо руку на пульсі того, що відбувається у цьому місті та його околицях.